об'єднавшись, прагнуть змінювати країну на краще. З такою метою громадська організація «Коло старішин» Івано-Франківської області провела чергове засідання. Одним із перших її завдань є згуртувати українців. Із залученням громадських активістів, керівників громадських об'єднань, простих активних громадян до громадської роботи, які мають свою власну думку, які мають, перш за все, авторитету громади. Далі громадська організація «Коло старішин», каже її очільник Євген Романишин, ставить перед собою чимало завдань. Зокрема, на цьому засіданні підняли питання щодо закону про обіг зброї та участі громад Франківщини у забезпеченні ЗСУ. Негайно треба всьому населенню включитися у озброєння Збройних сил України. По другому питанню, ми хочемо все-таки від кола громад, а у нас в колі громад є більше 10 обласних громадських організацій, представників, звернутися у Верховну Раду з тим, щоб прискорити процес прийняття у цілому закону про зброю. Тим більше дуже багато нелегальної зброї сьогодні є на руках, а закону немає. До слова, уже цьогоріч буде створено всеукраїнське коло старішин. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіо, компанія «Раї».